Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні точно буде така, але до цього я ще додам дотепною. Чому? Ну, тому що ви вже, напевно, помітили, що я для себе сам намагаюся, скажімо так, не випускати з поля зору дуже важливу тенденцію і феномен, якого дико не вистачало в Україні, який називається одним простим словом – український стендап. Тому що, ну, дійсно, як правильно говорила ще одна камікеса в цій студії Веста Гунченка, проблема в тому, що ми, напевно, навіть до 24 лютого в більшості замість українського гумору користувалися російським. З усіма наслідками цього лайна. І от зараз, друзі, за останні півтора року відбувся, ну просто, я не знаю, це як ядерний вибух, тільки в хорошому сенсі, українського стендапу. І це, напевно, одне з найкрутіших речей, які відбулися, на мій погляд, в Україні за останні півтора року. Ну а сьогодні у нас в гостях якраз шановна пані комікеса, яка є одним з, так сказати, чільних представників цього всього вибуху стендапу, пані Алла Волкова. Добрий день, пані Алла. Доброго дня. Дуже мені приємно, що ви мене запросили. Дякую. Я, повірте, ви не останні. Я буду всі. Ну, постараюся, скільки зможу затягти, тому що мені просто, по-перше, дуже цікаво послухати людей, які вміють, на відміну від мене, жартувати про щось, окрім політики. Це хорошо. Я вам заздрю, я не вмію. Я політична тварина. Тому, коли ви там, наприклад, про сіські пожартуєте, мені смішно, окей, я за. Ну, бачите, я не лізу в жарти про політику, бо я починаю дуже злитися. А там, де я лізу, там не виходить жартів, там просто один негатив. А от якби ви хотіли стати президентом, то пора би починати вже, якби. Ну, у нас є досить гарні політичні коміки, я не буду лізти до їх хліба, хай я займаюся. Ну так, да, тим більше я дежартувався вже один, ладно, мовчу, окей. Ну, то він же був політичний комік, ну правда ж? А я не дуже знайома з творчістю, я розумію про кого ви, але я... Да ладно, ви ніколи не бачили «Квартал 95»? До речі, раджу. А ми... А, ви про... Володимир Олександрович, наш президента. Ну він хто? Він же комік був чи як? Комік. Так, ну якось мене... Я не дуже була знайома з творчістю. Прям. Я не дивилася і не була фанатом. І це дуже добре, тому ви стали хорошим коміком. До речі, хороше питання. Я так розумію, ну, у вас же є якісь певні, напевно, ну, я не знаю, не те, що приклади, ну якийсь там зірець, якийсь. От на те, на що ви орієнтуєтесь просто в плані образу чи ні? Мабуть, скоріш за все, ні. Я взагалі не дуже люблю дивитися стендап. Це не те, що мені подобається. І коли колеги мої, коміки і комікеси такі, ось там вийшло нове відео, новий там, концерт, да, новий спешл, і подивися, і я, мені чогось не вистачає терпіння на це все, я не получаю задоволення. Є одна комікеса, яка мені дуже подобається, Роузбад Бейкер, дуже класна жінка, і вона жартує на такі досить жорсткі теми. Наприклад? Про смерть сестри. Йо-моє. Ну і там багато у неї всякого. Вона змиває, може, старає рамки, можна так сказати. І це красиво вона робить. Мені подобається. Просто розумієте, я вам відкрию секрет, друзі. Я щойно з пані Аллою спілкувався перед ефіром. Вона каже, що в неї вийшов новий стендап свіжий. Так. Де вона жартує про похорон чоловіка. Я коли почув, в мене спочатку так... А ще цікавіше, що пані Алла щойно повернулася з фронту, де вона оцей стендап розказувала нашим військовим. Я все правильно передаю? Так. І розкажіть, будь ласка, от реакцію, особливо враховуючи, так сказати, сцену. Ну, скажу так, більше всього заходили це брудні жарти, жарти про сіськи і так далі, і цей, але декілька разів я розказувала цей блок про чоловіка, і хлопці сміються. Що їм ще залишається робити іншого? Хлопці сміються. Ну, це смішно. Сама ситуація страшна, але оці моменти, які там були, мікроштучки, я це так називаю, пов'язані з бюрократією і так далі, і з відношенням друзів і там знайомих, родичів до тебе і взагалі до того, що сталося, якісь фрази, які люди кажуть, та й взагалі сам ритуальні послуги, сам процес, який відбувається, коли людина помирає, і це коли описуєш, ну, воно смішно само по собі, тому що навіть не очікуєш, що ти зіштовхуєшся з такими речами, де тобі пані каже, я вам не віддам тіло, от таке, типу. А чому? А ви, собственно, хто? Ні, є просто, я не знаю, чи про це можна казати, але... Чи можна, треба, кажіть, що завгодно. Можете матюкатися під мою відповідальність, хай Насрада до мене претензії має потім.
А зараз штраф, та якийсь є за матюкачку? Ну, спочатку мене зґвалтують редактор, потім головний редактор, а потім головного редактора зґвалтує Насрада. Ну, нічого, вам можна. І потім Пана. Мене моя мати. Ну, бачите, от таке у нас життя. Розказуйте. В онкоцентрі це було, і коли там прикріплені, виходить, у них є свої люди, які мають, я так розумію, якісь підв'язки до своїх ритуальних послуг. Точно. І вони дуже, вони рекламують тобі ці послуги, але рекламують дуже настирливо, скажімо так. І в якийсь момент тобі людина просто, вона з тобою говорить таким дуже милим тоном, Алочка, ось сонечко, ось. І ну, у мене просто була така ситуація, що для мене це був травматичний досвід. І я сказала, я не хочу максимально приймати участь в цьому всьому процесі. Я хочу, щоб просто люди зробили, і я їм заплатила, все. А коли до підходить жіночка і розписує на листочку А4 там носочки, маєчка, якого кольору маєчка, а гробік якийсь синенький чи красненький, у нас зараз новий каток. Ну, це смішно просто. І ти злишся, і ти кажеш, ну вибачте, я не буду користуватись вашими послугами. І, по-перше, це коштує дуже багато. У мене був друг, в якого були ритуальні послуги, він каже, я тобі все зроблю, там в два рази дешевше. Просто... Коли ти помреш, так? Просто все окей буде. І коли я сказала цій пані, що я вашими послугами користуватися не буду. Вона мені каже, зараз п'ятниця, типу, якщо там ж треба якісь справки підписувати. Ось ну, типу, собі експертиз. Ні, це, господи. Ну, коротше, так. Да, типу, момент ось цей, там, до кремації, тобі ще треба підписати одну річ, потім завести це кудись, де мають підтвердити, що це була не насильницька смерть, і потім вже відбувається сам процес. А талгана там, да. Так, там, коротше, ось такий ось процес відбувається. І ця жінка просто каже, я вам не віддам тіло. Ну, типу, заберете його в понеділок, ну, щоб ви скоро не заберете. Заберете його, вона ще почала кричати, заберете його в пакеті, вам винесуть його, ніхто його тут тримати не буде. Ну, таке. Хоча, в принципі, тіло і так вивозять в пакеті. Але на тебе давлять емоційно, тому що ти в досить такому ну, стресовому стані. Да, така от ситуація у нас є. Але це... Слухайте, ну це геніально. Військовим... Я не жартую. Це прям, от я впевнений, що от військові, як ніхто, оцінили цю весь цей двіж і з приводу смерті і всього решта. Так, у нас дуже... Мені було дуже цікаво спостерігати. По-перше, я дуже рада, що я змогла повеселити хоча б на якийсь короткий проміжок часу, там 10-12 хвилин, і я бачу, як хлопці сміються прямо взахльоб. Потім підходять тобі, кажуть, дякую вам, коли тобі пише командир, пише, дякую вам, не можу їх вкласти спати, вони цілу ніч просто дивляться ваш стендап, один одному розказують, і в заряженні такі, і я така, блін, ну я ще приїду обов'язково. Мені дуже подобається. Обіцяв вас спитаю, тому вже, я ж кажу, ми трошки, на жаль, пробували, на жаль, тому що не треба перед ефіром спілкуватися про те, про що ти будеш говорити в ефірі, відкрию професійний секрет. Ну, це ж, вибачте, складно з панялою не поговорити. Так от, ми з вами про це говорили, що нейтрально, ти, особливо, коли ти жінка, приїжджаєш на фронт, ясна справа, що там, от, як ви самі сказали, можете нічого не говорити, просто постой. Да, я така. Ну, от і далі, що з цього випливає? Я, цікаво. Ну, мені спочатку було не дуже приємно, тому що я така, ну, це сексизм, ну, не треба мені комікесі, я хочу, щоб мене сприймали через призму моєї творчості, а не через призму того, що, ну, ти жінка, просто постой красивенько. Але ж фронт. Фронт. Ну, все рівно був ось цей момент, коли я виходжу в розовінька, ну, ось да. Все, і вони такі, боже, зараз буде пісня. І у мене перший жарт, і я ще так миленько стою тихесенько. Я козочка твоя. Так, ось так. І тут відкривається рот, і несеться просто бруд 12 хвилин. І вони такі, ахаха, оце тут, звісно. Нормально вставила. Так, це здивує. Але, ну... Таке, то мені дуже сподобалося. Я була в захваті. І хлопці дуже такі, дуже все розуміють, по-перше, мій гумор. І мені було дуже приємно. Тому що у мене більшість аудиторії це жінки. І я коли їхала. Жінки? Так, у мене в інстаграмі, на моїх концертах сольних 90% залу це завжди дівчата. Хлопців майже немає. Якщо приходять, то їх дуже мало. А чому? От цікаве питання. Я не знаю. Теми? Я не знаю. Ну, мабуть, я розказую ще про такі речі. Ось мені дуже багато дівчат мені пише кожен день. Боже, дякую, що нарешті хтось сказав про місячні, так як я, не обертаючи це в якусь красивеньку оберточку. Ось це все, а ось так, як воно є. Дякую вам, що ви говорите про наші проблеми. І, можливо, хлопцям не дуже приємно це чути, тому що я коли розказувала, у мене там було одне відео, то я прям... Всі свої фізіологічні проблеми, я вирішила це все висміяти. І в моменті, коли я казала, що я не можу какати не вдома, і жінки це розуміють, тому що ти живеш з цим, блін,
все життя. А хлопці такі, боже, який кошмар. Я прям бачила, як мужчинам було не дуже приємно це чути, тому що... Так, є трошки. У мене є друг комік, який каже, я не хочу це чути, тому що для мене ти квіточка. Я хочу, щоб... От правильно він каже, молодець, респект. Правильно він каже. То ось через це, мабуть, і хлопці не дуже, мабуть, ходять до мене. Йо-моє. А значить, на фронті можна, да? Типу, збиткуватися над бідними чоловіками, бо їм нема куди дітися від вас, да? Ну, там я матеріал підмінила. Я спочатку щось думала таке більш серйозніше, але потім я зрозуміла, ні, доставай. Я називаю це моя золота класика грязі. Ось там просто, ой, несеться. Я в якийсь момент з цих 12 хвилин, мені вже самі соромно за те, що я говорю. Я, боже, цим ротом його би помити. За ті слова, які ти кажеш. І це не можна попросити щось воспроизвести, тому що типу все. Ну ні. А останній день у нас був концерт. Ну, перший був концерт на виїзд, і потім другий ми приїжджаємо, а це якийсь реабілітаційний стиця. Ага, ой-ой-ой, це найскладніший виступ реабілітації. Ну, питання в тому, що там не було військових, там були дружини, їхні дуже багато дружин, дітей було багато. І я така, хлопці, ну мабуть, давайте без. Мабуть, без мене. У нас тут скрипачі, у нас тут співаки. Це все красиво, люди на концерт. І я тут зараз зі своїм. Ну, це нікому не зробить легше. Тобто, якщо це десь там на якомусь полі умовному втомлені, і я виходжу, їм трошки піднімаю настрій ось таким своїм ось цим всім, то тут я нікому краще не зроблю. І краще, мабуть, і оце один виступ, що я не. Я така, ні, давайте я. Не хочу закінчувати на такій ноті, тому що все було гарно ці всі дні, а тут... Я ще раз воспроизведу цей жарт, який мені дуже сподобався від пані Али. Це просто, щоб ви розуміли. Ну, вона каже, що це дуже старий жарт, типу, і він вже не відповідає тому, що вона робить, але мені здається, відповідає. Що по житті ця пані має дві слабкості. Дуже любить алкоголь і наблюдати, як травмуються молоді люди. Да, так що чаще всього я зависаю в білому наливі на дитячих площадках. Ну, це дуже смішно, вибачте. Це я до того, що я обіцяв вас питати, що пані Алла має одну згубну звичку. Вона йде на Хрещатик. Що таке білий налив? Ну це розлівайки вуличні, де ти можеш піти, там взяти полтосик, накатіть там за столиком обриганим. Нормально. Всі тікали від цього, від Радянського Союзу, тепер до нього повернулись назад. Це ж в Радянському Союзі так, бо таке штука була, півніки такі. І що ви там бачите? Розкажіть, що ви дуже... там на ушном сидіте? У мене, коли поганий настрій або в мене немає натхнення, я завжди йду туди, сідаю і спостерігаю за людьми. Боже, це дуже цікаво. Це ви не уявляєте, який це колорит бруду. Там можна побачити все. І... Отак наше відео буде називати. Колорит бруду. Запам'ятайте цей твіт. Ну-ну. Колорит бруду. Хорошо сказав. Там просто... Я, наприклад, по-перше, там ходить дуже багато так званих пікаперів, якщо ви знаєте. По-моєму, це довбадятно вищої міри, але це тільки... Рибне місце їхнє, і вони прям ходять толпами і... свої навички відточують на п'яних дівчатах. Ну, на мені важко це відточувати, тому що я багато п'ю, і у мене ось це, що мені, щоб допитися до того, що щось може, це прям багато треба випити. Я аплодую вашій сміливості. Бомжі, поліцейські, там є пара, де безхатько і жінка безхатька. І вони дуже часто сваряться між собою. Я їх не дуже часто бачу, але коли бачу, я обов'язково сідаю і спостерігаю. Тому це дуже цікаво. Це кайф просто. Я повторю ще раз, це, як казав Лесь Подрюянський, ви дослідниця Я люблю, я люблю. Ой, так, у мене прекрасно. Зараз з'явилась нова слабість, можливо, мене за неї і трошки, мама моя дуже буде кричати за це. Я попалась мені в Інстаграмі, в Тіктоці відео, де падають діти, травмуються. І я дуже люблю за це. По-перше, питання не до мене, а до батьків, які це викладають. Навіщо ви це робите? Шокується взагалі. Діти падають, вам це подобається? Ну, пухлі діти, які падають. Я просто деколи, у мене є відео, де я падала, і це дуже смішно. А пухлі діти, коли падають? Хоча б не без травм, я маю на увазі. Ні, ну там без травм. Ну, можливо, там потім вже з ними якісь там синяки. Ну синяки – це пофіг. Ну, щоб не... Але я бачу, де хлопчик в озерце таке мілке. Встав і почав плакати, що він тоне. І мама каже, ти просто встав в калюшку, все добре, але він плаче. І я така, боже, це дуже смішно, вибачте, але я смішно. Я раніше думала, що дуже смішні відео з тваринками, але діти класні, діти безпосередні. І ось ця їхня перша реакція, вона дуже щира. Так, давайте я тоді задам таке питання зразу. Про що ви ніколи не пожартуєте, що для вас буде аморалка, і ну, типу, взагалі про це не можна жартувати?
Чи такого, в принципі, для хорошого стендапу такого не існує? Конкретно зараз я можу казати за себе, про що я ніколи не пожартую. У мене ось ця поїздка на фронт, вона змінила моє ставлення до жартів про військових. І якщо у мене до цього були якісь думки написати щось, то зараз я така ні. Я туди лізти не буду, тому що, можливо, я когось посмішу, але це дуже велика відповідальність, чи не зроблю я гірше. Тобто, ось таке. І я, мабуть, туди я лізти не буду, не хочу і, ну, я відверто скажу, боюсь, що я можу, по-перше, нанести комусь шкоду, по-друге, можу дуже сильно когось образити, і за це можна отримати кенселінг довічний, можна так сказати. Ну, зараз так, да, якщо це тому, да. Я, у мене, по-перше, я, як мені, я не погоджуюсь з цією думкою, але як мені сказали, я зайняла нішу, яку не зайняв ніхто, бруду. Так, так це чудово. Я ж чому вас запросив? Бо це дуже цікаво. І мені подобається, я чесно скажу, відверто скажу. І як би мені не казали, Алла, да скільки можна вже проводити ті сіски? Ну скільки можна? Ну вже може хватить. А я все туди далі, і далі, і далі. І воно ще мене все оточує. У мене ну була ось ця історія, що я виступала для військових і бахкає. Просто зі всіх сторін, воно бахкає, і якщо до цього там ти виступаєш десь в барах, і там шейкером бармен, і ти злишся на це тебе дратує, це тебе відволікає, то тут я така, я буду профі, я не буду звертати на це увагу, я виступлю гарно. І я виступляю гарно і вдавлююся мукою. І починаю задихати, і я така, боже, Алла. Ну ти от скільки намагаєшся, і все воно до мене, ось ці всі ситуації, вони до мене липнуть. І як туди не лізти? Ну, у нас є класні коміки, у нас є Антон Тимошенко, у нас є Вася Байдак, і геніальніший абсурдний комік. У нас є Настя Зухвала, яка жартує про русофобію. У нас є Лера. Ну, у нас багато коміків, які от туди. Я не хочу, тому що в мене є своє ось болоце, я як Шрек в цьому болоці засіла, і мені тут хорошо, мені тут тепло, мені тут добре, мені тут комфортненько. Оспівувачка бруду. Так, і я така, ну, якщо така моя, це знаєте, я недавно собі прийшла до висновку, у мене в дитинстві був акваріум, і мама в якийсь момент принесла дуже уродських риб. Вони і не сомики, і щось таке сіре, незрозуміле. І я кажу, мама, нащо вони тут взагалі? І мама каже, це анциструси, здається, так називається. Вони з'їдають ось цей мул, відходи, ось це все. І через це акваріум чище, та і на їхньому фоні красиві риби, вони ще красивіші. І я свою роль в харчовому ланцюзі бачу таким, що, мабуть, от це все плохое, це все до мене, а у нас красиві, гарні. Погане, от поясніть, будь ласка, окей, от про що ви жартуєте? Давайте тупориле питання для тих, хто не чув паняло. Ну, зайдіть в Ютуб. Добре, три слова: смерть, да? Пісюни і гімно. Окей, питань більше немає, до побачення. Але бачите, без матюків я. Та так не цікаво, йова. Ну що ж це таке? Смерть, пісюни, гімно. А чому тільки пісюни? Що за сексизм? На це я завуалірую і піски теж. Ну, зараз навіть вже менше про пісюни, пише про піски, бо це ж моє рідне. Мені дуже подобається, я навіть останнім часом люблю ну, це в імпровізації сексистські жарти, але в свою сторону. Тобто я не б'ю по жінкам, я б'ю по собі. І вони через це і сприймаються нормально. Ось це проблема сексизму, і ти з нею зіштовхуєшся постійно, коли ти жінка в комедії, це все зрозуміло. Ні, поясніть, бо це важливо, до речі, в смислі, що ви маєте на увазі, що якщо ти жінка в комедії, то що? Ну, диві, я можу сказати конкретно за себе, що коли я починала виступати, і я дуже багато разів спостерігала за тим, що ну от ця дівчинка, все поняла. А що все понятно? Я от не розумію, що мається на увазі. Ну, в смислі, що актриса, в смислі, що камікеса, що вона жінка, і що? Дівчата жартують на одні і ті ж теми. Перегляди у тебе великі, тому що ти жінка. Стосунки, там, типу, хоча в нас і хлопці жартують на одні і ті ж теми, але ніхто до цього не докопується. Зараз ходить в стендап-тусовці така думка, ну вже дуже давно ходить, що найбільше переглядів набирають дівчата, тому що вони дівчата, а не тому, що вони смішні. І ми з Вєстою дуже довго ведемо діалоги про це. Ні, ну, певному, та, що жінки будуть, ну, це, якщо, окей, якщо чоловіча аудиторія мається на увазі, якщо жіноча, що жінки будуть дивитися жінок тільки?
Ні, тут просто питання до того, що є і хлопці, які багато набирають, і хлопці, які багато не набирають. Просто вже перманентно жінок менше. Через це, ну, може бути. Через це, а не через те, що я жінка, у мене перегляди. Ну, давайте, ось, я вже скільки разів це дивилася, я, наприклад, приходжу виступати, там 10 коміків, і з 10 коміків запам'ятовують мене не тому, що я жінка. Частично, можливо, колись так було, але зараз я жартую на такі теми, що мене запам'ятати... Ну, я зрозумів. Це цікаво. І про це можна дуже довго говорити, але я, якщо чесно, вже дуже втомилася від цих мизв'язків. Нас дуже бомбить деколи від цих всіх висказувань чоловічих. Ми дуже багато разів цього говорили. Наприклад? Ви конкретизуєте, що маєте на увазі? От від чого бомбить? Це ж саме цікаве. Нам зв'язують, ну, конкретно мені. Так, за себе кажіть, в'язте сама хай конкретно за себе розкаже. Та я, якщо чесно, я вже змирилася з цим. Мене навіть не болить, мене навіть це не дуже й хвилює. Ну, наприклад, от що мається на увазі? Це ж цікаво, давайте по лівим точечкам. Ну, ось дивіться, наприклад, на мене підписується багато людей так, в Інстаграмі. Так. І, тому що я викладаю короткі відео зі своїх жартів. Так. Інші коміки-чоловіки, які викладають відео короткі зі своїми жартами, на них люди не підписуються. Наче хріново жартують. Очевидно, мабуть. Ні, так, ну типу, а про що тут мова йде? Ну або тобі смішно. Бачите, це вам очевидно, але деякій частині цих хлопців, чоловіків, і не тільки цих, вони такі, а, ну все понятно, тому що ти дівчина. Все зрозуміло. Слухайте, при тому, що я страшний сексист, ну це ж дебілізм. Ну, є професіоналізм, ну, ти або ти хороший актор, або ти поганий актор. Тобто, або ти Бред Піт, або ти знімаєшся в клюкві. Ну, типу, питання не тільки в тому, що Бред Піт красивий. В клюкві теж красивий актор, і що від того? Ну, просто це Бред Піт. Він просто великий актор. Ні, це не зрозуміло. Це вам очевидні речі, але у нас є в суспільстві люди, які цього не розуміють. Мені досі пишуть матюки, мені досі пишуть коментарі. Ну це ж жінка. Ну ладно, мужики, ну жінка, чого нам. Як ти матюк? Можеш таке казати? А я от чим більше мені кажуть, я тим більше і хочу матюкатися, тому що чому хлопцям матюкатися можна в стендапі, а жінкам не можна. Жінки набагато гірше матюкаються. Наприклад, і своїх дружини, да? Ніж чоловіки. Повірте мені, коли жінка починає матюкатися, це ой-ой-ой, але з душою так. У нас, коли виходить, вибачте слово, я не знаю, як, щоб нікого не... Ну, пухлий хлопчина, комік виходить. Жирний. Жирний мужик комік виходить і каже, що він має багато сексуальних стосунків. Всі такі, ну так воно і є. Але коли виходить жирна жінка і каже, я маю багато сексуальних стосунків, вони такі, ну ти брешеш. Я по собі можу сказати, тому що мені пишуть, ну в сенсі, ну ти жирний і стрьомний, ну хто туди позариться? У мене є коментар, з якого я зробила цілий блок, блок жартів, це в моєму сольнику, і жарт звучить... Ну, не жарт, а коментар, він звучить так. Там немає матюка, якщо що, але там є слово клітор. І? Я не знаю, чи можна, власне, це бачити. Та нужна, паняла, да перестань. Послухайте, тут, по-перше, ми з вами формально на радіо. Так? Все, тут можна. Все, добре. А то, що на тіліки, там вже написав мужчина мені, чи жінка написала, хто з нею може займатися сексом, у неї ж не клітор, а порваний кросовок. І мене це так розсмішило. Я дуже сміла. І я така, боже, ну це геніально. Я краще не придумаю просто. Є дуже смішні. Ой, в YouTube шорти зайдіть, це взагалі. Це окремий вид мистецтва. Там із 400 коментарів 390 про те, що я жирна уродка. І... Слухайте, я вас прекрасно розумію, бо мені теж, ну зараз я худішу, але менше, але я це все проходив багато разів. Що таке хороший жарт, поясніть, будь ласка. От ми з вами щойно знову ж поза ефіром говорили. От що таке не хороший, якісний жарт? Що таке, ну тобто, якщо сміються і над тим, і над тим, значить це теж якісний жарт чи ні? Бо кажуть, оце хороший гумор, а це поганий гумор. От де ця межа от для вас? Ви, до речі, знаєте, як людина зі сторони зараз дуже влучно підмітили і трошки мені дали задуматись, тому що зараз більшість мого оточення це стендап-ком'юніті і не дуже поважаю там, коли ти вже там довго займаєшся стендапом, або вже в тебе якась аудиторія, якісь не примітивні, не дуже поважають, примітивні каламбури, обманки, тобто просте. Ось, тобто, те, що ти взяв зверху. А, я поняв. Ось ці віршки сняв і ось приніс. І там, типу, вони так ми це говоримо, що якщо ти на початку ти приходиш, ти вчишся, ти можеш таке робити, це класно, і воно смішить людей завжди. Жарти, наприклад, про те, коли ти розказуєш, що тобі боляче, як жінці, і
і порівнюєш це з чоловіками 37,2, це не поверхності взято, але воно завжди смішить, тому що це зрозуміло. Ну да. А вже якщо копнути десь глибше, взяти якесь не примітивне порівняння, а десь отам от звітом ти, і такі, ага, ось, а оце воно, це красиво, це повага. Слухайте, я зараз вам задам дуже важливе питання, тим більше от якраз враховуючи, яка у вас тематика ваших стендапів. Ну, стендап, насправді, які в нього головна мета? Тобто, от ви, наприклад, на сцену для чого виходите? Щоб щось людей, насправді, навчить, висміять якусь фігню там. Тобто, грубо кажучи, у вас якась соціальна місія? Чи ви просто виходите повеселити людей, щоб вони просто поржали і забули про все на світі? Я люблю просто, люблю стендап, я люблю сцену. Мені дуже подобається. А смисл, от ваш, наприклад, стендап, він заради чого? Мабуть, якщо ми беремо кінцева мета яка, то все-таки щось змінити в відношенні до жінок. А, ось отак. Ви про це жартуєте? Про мені жінок. Здається, що вже прийшов той час, коли жінка може казати, що вона хоче. У нас наче здається, що ти можеш казати, та, але... Раді Бога, ні, у нас жінка, яка веде активне сексуальне життя, у нас досі вона, я вже скільки про це говорю, я другий рік про це говорю і жартую. А що значить активне сексуальне життя в даному контексті? Багато, в неї багато статевих партнерів, різних. Ага. Багато. Ну, тут, ні, ну окей, це особиста справа кожного. Ну, от бачите, робити. Вже скільки, у нас скільки пройшло часу, скільки ми про це говоримо, чому чоловіків не засуджують вже за багато статевих партнерів, а жінок дивлячись, тільки якому так. Віці. Я би так сказав. Та ну, я не знаю, і воно мене дратує, чому чоловікам можна матюкатися, жінкам ні. І так зараз не біжуть люди, які скажуть, та нікому не можна, не цензурщина, це погано, не можна, це від матюки всіх. Матюки роблять з тебе москаля? Так, Боже, це найтупіше, що я можу чути. Амінь. Коли черговий раз ви прийдете мені розказувати, що не треба матюкатися, йдіть в сраку. Або коли мені люди кажуть, що матюки – це ознака того, що ти тупий. Ну, це навпаки, ж не це так. Ознака того, що ти розумний, дивлячись, як це ти матюкаєшся. Так, я просто цього не розумію. Ось про це я. Про те, що мені здається, дуже важливо, що я можу сказати, ось я веду таке ось життя. Я багато займаюся сексом, я багато п'ю. Так, я така людина. Так, у мене проблеми з алкоголем. Так, я залежний алкоголік, алкоголічка, так. Але ну така я, і мені з цим жити. І я приймаю свою темну сторону. Нас людям треба навчитися приймати себе і жити собою, а не оце займатися самобрехнею. Бичуванням. Так. Це ж це таке лицемірство. Ось я не люблю просто, коли людина наче ось я свята. У мене є просто така знайома, яка вона ось в побуті, вона дуже свята, вона свята жінка. Але я знаю про те, що вона, вибачте, наліво ходить і вже дуже давно, і суспільство не засуджує, але умовно порноакторку, яка зараз у нас всюди на Ютубі, Джозефіна Джексон, я вже стільки вела дискусій про те, що нащо ви тягнете Джозефіну в інфопростір? Навіщо? Нас дивляться діти дивляться. Так можливо, ви будете займатися вихованням своїх дітей, щоб вони не ставали такими, як Джозефіна. Ну, типу. Друзі, у нас мені здається, що для ментального здоров'я людей набагато більш небезпечний Ніколай Тищенко. Він одною своєю появою понижує інтелектуальний потенціал нації одразу, а не порноакторка. Вибачте. Микола Тищенко, це, до речі, мабуть, перші мої будуть політичні якісь жарти, тому що хорошо, супер. Я перша туди, тому що я очікувала, що хтось з інших стендап-коміків туди полізе, але коли Бог не робить роботу, приходиться і робити діло. Ну мене просто це дуже дратує, коли несе цю чепуху. І з таким хлібалом, таким ми проголосували. Що ти проголосував? Ну ладно, вибачте. Відкрити і не настільки недалека людина, і мене просто це аж. І йому можна? Насправді ні. Типу, всім пофіг. Дуже. Ось я більше за це, що у нас ще ж люди теж не розуміють, що умовно, якщо ось у нас там на каналі є інтерв'ю з актором з Памфіру Іваном Шараном. Який канал? Пропіарте? На каналі «Бродячий стендап». Власне. Є там, у нас був подкаст, я записувала, з дуже відомим актором. Він дуже класна розмова про кіно. І переглядів там 5 тисяч гривень, але він... Не гривень, а... Ой, 5 тисяч гривень. Яка ви меркантильна паняла, а? Гривень, що про гривні, що то я собі... Ой, 5 тисяч, там щось навіть, по-моєму, 5 тисяч переглядів нема. І будь-яке відео з Джозефіною відкриває, там просто, ну, ось несеться. Питання ж в тому, що люди це дивляться, людям це подобається.
І... Люблять гівною уродів, як казав класик Лесь Подерев'янський. Ну, ось до мене зараз теж претензія від деяких коміків. Я знаю, що типу, ось у тебе примітивщина, у тебе жарти про гівно, тому на тебе ходять люди і розкуповують квитки на твої концерти. Ну, напиши краще. А хто вам заважає, я не розумію. Я теж не розумію. Ну, типу, хочете, от так само, беріть, пишіть. Я ж ні до кого взагалі не лізу. Будь ласка, не. Ну, я отут я з вами погоджуюсь на 1000000%. Ну, типу, якщо ти такий розумний, покажи твої гроші. Ну, це мудрість на 100%. Як, ну, типу, сидіти з боку всіх критикувати, окей, піди зроби, покажи своїм прикладом, як треба. Не можеш, ну, закрий варіжку і не заважай людям працювати. Ну, мені так здається, в усякому разі. Ну, то, я роблю свою роботу. Ні, ну, про алкоголічку, це ви, звісно, хорошу теорію запустили. А бачите, тому що я при... Ну, так це факт. Так, да, ну, ладно. Які... Ну, не схожі ви на алкоголіка, ну, саля. Це ви мене зранку сьогодні не почали. Якщо ти кожен день п'єш. Дивлячись, що? Ну, я п'ю хороший алкоголь, але я п'ю. І я не хочу, коли мені кажуть, ви пропагандуєте. Та я не пропагандую, подивіться на мене. У мене вже органи на шарнірах висять. На мене, навпаки, діти приходять подивитися і такі, я не буду робити, як Алла Волкова. Не хочу. Така я людина. Я приймаю себе і будь ласка, і чіпіться від мене, живіть своє красиве життя. Звучить прямо, знаєте, кіньте мучені су львам на заклає. Трошки така, да. Ні, ну окей, хороше. Але я зараз починаю трошки вже думати над тим, що я говорю, тому що мені недавно мій хороший знайомий, він викладач. Ага. І він мені скидує, що типу, я дітям показую твої стендапи як ораторське мистецтво, і я така... Клас! Це ж круто! Він каже, ти входиш зараз в шкільну програму десятикласників, і я така, вау! Ну, не одному ж Артьому Пивоварову, тепер божи вас туди включити. Це включать. Цікаво. Ну, стендап, це таке. До речі, от хотів спитати таке питання, от дивіться, скажімо так, ну от як народжується стендап? Тобто я от багато зустрічав таку точку зору, що дуже, ну, це ваша подруга Веста Гунченка говорила свого часу, коли вона тут теж в цій студії сиділа, що дуже часто таким першим поштовхом для людини йти в стендап, насправді це боротьба з якимись своїми внутрішніми демонами, певними, які ти сам почнеш найчастіше обсміювати. Чи там, ну, я не, ну, ви краще знаєте, як це сказати. Це так і є? Чи ні? Чи люди йдуть для того, щоб просто їм подобається бути на сцені, посміятися, і вони готові придумувати навіть про себе якусь фігню, яка до тебе насправді не має ніякого стосунку, але для того, щоб типу, це вкладалося в певний образ. Чи треба бути самим собою? От як це? Воно ж у всіх по-різному, у кожного по-своєму. Я можу за себе сказати, в мене це вийшло випадково. Я після смерті чоловіка в мені було дуже багато ось цього. Отрути в мені сиділо. Я дуже любила ображати людей. Так скажемо, і мені здавалося, мені це приносило задоволення, і ну, така я була досить неприємна особистість. І я така, що може мені допомогти в цьому, і тому що я це робила досить непогано, і я така, оп, стендап. І чогось в моєму розумінні стендап – це був саме принижуванням інших людей. І я вам хочу сказати, що у мене там якісь перші там виступи моєї імпровізації – це все було на досить такому домінуванні над глядачами. Зараз цього немає, тому що я стала добріша, я чесно скажу. З мене... Жовч вийшла. Видно так, воно з мене вийшло, і я зараз така... Я, по-перше, от в житті не дуже жартую зараз. От. А за чим? У вас, по-моєму, мені є час пожартувати. А там мені не хочеться, по-перше, і я щось така, деколи сижу, і люди такі, о, ви стендап-комікеса, і давайте я вам шуточки, а давайте, а чого ви, то давайте мені пошутіть, а пошутіть. Скажи мені, що то по-стендаперськи, да? Скажіть, так, да. А давайте шутку, а давайте шутку. І я така, я не хочу, не хочу, будь ласка, не чіпайте, не хочу посидіти в тиші. У мене мама, я приїжджала до неї в гості, вона, я щось сижу, вона мені показує якесь смішне відео, а я дивлюся, ну воно смішно, але я дивлюся з кам'яним лицем, і вона така, ну ти ж комік. От чого іменно? Ти, що ти посміятися не можеш? Так от іменно, що ви комік. Ну це вже, коли це видно стає не хобі, а якоюсь твоєю роботою, то ти до цього ставишся вже як до роботи. 100%. Як мене колись питали, ой, ви ж роботи інтерв'юдні, я завжди казав, що я телек не дивлюсь, я там працюю, це різні речі. Ну, я вас прекрасно розумію, про що ви говорите, абсолютно. Я не розумію, я не можу дивитися свої виступи, і в мене найгірша частина моєї роботи – це вносити правки кудись, я не можу це робити. Я це відкладаю до останнього, розумію. Щоб це не дивитися, не слухати цей голос. І... Ну, звук свого голоса всім не подобається. Це абсолютно я як музикант можу сказати, що ти от завжди думаєш, боже, який... Ну, от слухати треба, приходиться все одно. Так. До речі,
Як казали мої американські хороші друзі, якраз в цьому полягає великий професіоналізм. Навчитися все одно себе аналізувати. Хто б ти не був, якщо це публічна людина, і робити це, ну, якби от відсторонено від цієї фігні, тому що тільки ти сам насправді можеш зрозуміти, де ти налажав найбільше. Ну, якщо ти, звісно, недолбаний нарцис. Угу, да. А, до речі, а може нарцис бути коміком? Отакий нарцис. Більшість коміків, тих, кого я знаю, це нарциси, да? Просто з роздутим его, цим самомнінням, і я не признаний геній сучасності. Ось оце. Мені здається, це і губить. А що значить губить? В якийсь момент те, що я помічаю зараз, я ж дуже досить недовго займаюся. Скільки? Півтора, о, вже скоро два буде, два роки. А, тобто ви фактично, я як комікеси, народилися з цим, то ви якраз от і є, прям класика жанру, так. То я про що я казав. Так, і умовно я помітила зараз тенденцію, що є коміки, які виступають там 7 років, і спочатку вони були дуже смішними, там, їх всі любили, ну не глядачі, а там стендап-ком'юніті казали, ось це у нас дуже смішний комік, у нього велике майбутнє. Але зараз я бачу, що ця людина тухне і сидить в цьому своєму такому болоті, де, ну, я не признаний геній. Як ви пишете стендап? От розкажіть. Я маю на увазі з точки зору технології, скажімо так. Оце дуже цікаво. Ну, зараз я це роблю з самого початку. Я до цього відношуся не як до творчого процесу, а як до роботи. Тобто я себе змушую. Я хвора, я сідаю і 4 години пишу. Мені подобається, не подобається, є у мене натхнення, як немає. Як письменник, по суті. Я сідаю і змушую себе писати, і деколи ти просто сидиш і годину долбишся і не можеш нічого видати, а деколи ти просто йдеш, бачиш, як падає якась дитина на дитячій площадці, і ти слухаєш діалог його з мамою, і така, о, ось це воно, ти десь звідки десь достаєш, пишеш про це, і якось отак. Про дітей жартуєте? Так. Жартую. Ну, я більше якісь порівняння. У мене ж 3 сестри молодших, і я, тобто, була старшою, є старшою. І це ще часи були такі, що мама на роботах, і всі діти на тобі. І, тобто, я про це писала, пишу, ну, мені подобається. Добре, що мама не дивиться мій стендап, бо вона... Що, реально не дивилася? Ой, я, вона щось колись подивилася, десь там місяць назад, вона мені позвонила і сказала, матюків стало менше, і я такий, я не планувала, з чого це, дуже цікаво. Щось якась імпровізація десь і вилазила, вона зацінила, але так вона не дивиться, тому що, ну, я їй кажу, не дивись, не треба, я там, ой, я... А сестри дивляться? Так, у мене... Що кажуть? Їм подобається. У мене, ну, сестра, яка тільки школою закінчила, у неї дуже багато друзів, які прям дуже люблять мій стендап. І вони прям пишуть алочками, і фанати. Вони, звісно, не зовсім ще розуміють, про що ви, але їм смішно, я зрозумів. Я так розумію. Так, ну, тобто це цікаво. Я пишу взагалі про себе більше, але ось якісь є смішні історії. У мене, наприклад, в новому сольному концерті, я дуже не хочу, щоб моя мама це подивилася, тому що... Це у вас гех про маму, я зрозумів. Все понятно. Це гех про маму. Ясно, я вас вивів на чисту воду. Ну, я там просто дуже багато розказую про те, що у мене зараз проблема через те, що мене мама там била, що я там недолюбила. Хоча це, ну, це дуже утрировано. Тобто все ж таки комедія, ну, понятно, це образ. Вона побудована ще ж на тому, що ти гіперболізуєш дуже сильно. Конечно. Деколи люди ось цю гіперболу, вони не розуміють. Тобто вони такі, це так реально було. Але не настільки, не в масштабах того, що мене просто, я не знаю, машинами в мене кидали там. Просто, до речі, дуже хороше питання. Ну, тобто, в стендап це ж не обов'язково правда, да? Грубо кажучи. Це, ну, так, це, давайте, до речі, дуже погано. Ну, взагалі, це ж наче вид такий комедії, де, ну, ти, де все має бути правдою. Але... Отак навіть. Ну, так, да, ти ж пишеш там про переживання якісь свої, тобто це має бути про твоє життя. От так, а чим чи має? Кому має? Ну... Має, щоб людям сподобалось, ні? Люди мають вірити, що це було з тобою. А якщо вам зручно тут додумати якийсь факт, який просто от доповнить схему, певно, це що, погано? Мені здається, що це нормально, я доповнюю. А типу так не можна, чи що? Хто заборонив? Луїс Кей лічно приїжджає, забороняє, чи хто? Я не зрозумів. Ну, це, бачите, ви задаєте дуже цікаві питання, тому що я сама... Бо я нічого в цьому не розумію. Я сама не можу відповісти на це питання, але ось є якась така певна думка. Я зараз розумію, що на що я взагалі когось слухала.
Я просто тут реально, ну настільки це вже авторський, це взагалі, тут люди прийшли вас слухати. Яка різниця, хто вам може сказати, що саме вам говорити цій аудиторії? Камон. Ну, типу, ти збери свою і говори. Типу, ні? А ти докушай, а то йди, типу, ну, я ну, от це, мені оце дуже цікаво. Це, як знаєте, Славікову Корчуку сказати, ні, ти так, не так, от не так гітару використовує. Він скаже, чого? Давай, мальчик, пройди. Ну, типу, я просто оце не розумію. Які, що, якісь правила? У мене просто буває таке, можливо, що я не знаю, чи це пов'язано з тим, що я дівчина, чи це більше пов'язано з тим, що я мало займаюся комедією, але дуже багато непрошених порад до тебе просто після виступу підходять і кажуть, а ти попробуй отак, ну ось це тут не так, надо, да? А тут отак. І я знаю, що колись я дуже користувалася по житті прислів'ям, з тим ніколи не слушаю середнього удачника, ну тому що... Це дуже правильні слова, геніальні слова, я б сказав. Тобто людина, яка каже, ну, це саме, що ж до тебе підійде умовно як безхатько і скаже, ось я знаю, як заробити мільйон доларів, ти взагалі все робиш не так, я тобі зараз скажу, як треба. Ось це виглядає таким чином. Але ти прислуховуєшся, мабуть, не знаю, чого я взагалі слухала когось. Добре, на так, щоб вийти на певні підсумки, тепер от попробуємо, давайте трошки піднятися, навіть не над особисто вашим стендапом. Мені вже тепер знову ж таки цікава ваша точка зору, в принципі, над цією всією хвилею, представником якої ви є. От що, як би ви охарактеризували цей український стендап новий, який за останні півтора року, повторюся, настільки фантастично вибухнув і став реально, ну, новою фактично уже реальністю. Такого раніше не було. Раніше це було дуже, ну, маленькі штучки і так далі. Зараз, ну, типу, ну, ви самі бачите масштаб. От що це за хвиля? Як, чому вона така? Яка вона? От дуже цікава ваша точка зору. Ви ж всіх знаєте, ну, їздите з ними всіма. Давайте скажемо так. Повномасштабне вторгнення, воно відрізало дуже велику частину контенту, який, на жаль, дивилися люди. І не треба забувати цей факт, що війна, тому люди почали шукати україномовний контент. Клас. Супер. Гумористичний, тому що гумор – це потрібно, це рефлексія, це цікаво. І люди самі почали шукати українських коміків, mm-hmm. почали цікавитись українським стендапом, що невже в Україні є стендап, хоча він існував. І у нас були і смішні коміки, і класні коміки, у нас вони були. Даже Вірка Сердючка була. Так, у нас просто люди такі, ну, а на що нам, наприклад, там Антон Тимошенко, якщо ми підемо, ну, я не буду називати ім'я, на... Дрянька Цапська. Да. Ну, якщо ми підемо туди. І зараз досі, я знаю, що є люди, які такі, ну, я дивився, і мені було смішно. І багато коміків наших орієнтувалися на той ринок. Прожарки там, от вся ця. Звісно. І не треба забувати, що той факт, що дуже багато коміків, розуміючи те, що у нас ось така ситуація, просто українському споживачу треба дати український контент. І було дуже багато неякісного контенту. Я навіть по собі скажу, що ти просто працюєш заради кількості, а не заради якості. А чим наш гумор відрізняється від їхнього? Може, є якісь речі? От не знаю, ну все-таки є ж різниця в національному гуморі, певно. Ось, бачите, я не можу сказати, тому що я не дивилася стендап, я не можу аналізувати якось... Ну, сорі, я мав це спитати, тому що... Плюс-мінус, навіть своєї суб'єктивної точки зору, тому що я не знайома. Я дивилася якісь в тіктоці, мені досі там щось попадає. Ну, вони всі потікали ж, у них там, я так, більшість тих так званих всі ті поперечні і встречні, вони ж всі втекли з Росії. Але я недавно була свідком дуже цікавої розмови, коли зараз там якийсь комік руснявий там, наче щось там висказався. Щось сказав після 2 років повномасштабного вторгнення. Він щось сказав, його признали цим інагентом, і він наче виїхав. І представники української комедії, яких я знаю, такі, ну, він молодець, власний. І знову почали його дивитися. І я така, ну, по кругу, ми ходимо по колу, ми ніколи не зліземо з цього, ну, типу, перестаньте. Не дивіться це. А з іншої сторони, я знаю, що є глядачі, які такі, ну, слухайте, як ви хочете, щоб ми не дивилися їх, якщо немає якісного українського стендапу, який нам подобається? Так є ж дофіга уже цього стендапу. Ну, от в тому-то і питання. І не тільки, ладно, при цій повазі ви. Ну, Боже, ну, реально, на будь-який смак, кого хочеш. Ну, є. Правда, є. В чому проблема? Є. Так, а це досі питання, чому люди слухають російську музику? Це от. Те ж саме.
І скільки ти говори, не говори, ну це продовжується і буде продовжуватися. Але ж, ну от ви розумієте, музика, ладно, ну окей, ну жарти, це ж історія, вона дуже локалізована. Ну тобто, розумієте, вона, ми ж насправді з ними дійсно дуже серйозно розходимося, чим далі це розходження буде іншим, відповідно, просто банальні побутові якісь речі, які, про яких, наприклад, ці товари будуть жартувати, вони будуть уже незрозумілими для стандартної української людини. Я ви ж розумієте, як ніхто це. Я думаю, що через те, що у нас була дуже довгий час спільна ось ця поп-культура, і якісь звичаї. Регі, меми, все однаково, так? Все. Да? Воно вплинуло, і кіно ми дивилися одинаково, ну, і слухали музику ми одинаково. Тобто, якщо от багато хто не дивиться американський стендап, тому що не розуміє відсилок на американську поп-культуру. Так, да, так, да, так. Да. Ви абсолютно праві, це правда. І, можливо, люди продовжують дивитися, тому що такі, а, ну, звісно, я розумію, що там, якщо про от такі... До речі, кажучи про це, я відмовилася, мене кликали, зараз стендап буде на Суспільному. Роблять проекції. І мене кликали двічі, але ну, я не бачу, по-перше, смислу свого знаходження, там, по-друге, там дуже цензура, а мені просто прийдеться писати новий матеріал, не просто слова викидувати. І я пам'ятаю, як в перший раз, коли мене запросили, я скинула якийсь монолог, і у мене там була, це був старий мій монолог, він був плюс-мінус невульгарний такий, що... І мені замінили слово Філіп Кіркоров, як образ папуаса от этого мімірського. Ага. І мені його запропонували замінити на, здається... Іва Бобул. Так, да, типу на Іва Бобула. І я кажу, шановні, ну це міняє взагалі весь жарт, тому що, ну... Іва Бобул, він, да, ну він же свій, ну, а то ні. Да. Ну ні, там навіть немає, просто там пропадає жарт. І я така, ну вибачте, але я не буду цього робити, тому ну, що... Камон, да. І, на жаль, якби ми зараз сказали, що ми не можемо це говорити, але ну, всі знають, хто такий цей Кіркор, на жаль. На жаль, поки знають. На жаль, поки що знають. Поки ми з вами не помремо. Так, ось ці відсилки, я думаю, що до ось тої, ну, це ті ж колись, Новий рік, що ти включаєш от ті мюзикли. Я ненавиджу це лайно з дитинства. Як вони ці голубі вогники, ось ці, де, ну це ж... Це просто наймерзенніший блівантін мій з дитинства. От я пам'ятаю, чому я ненавидів навіть якісь гості ходити, бо у нас би ніхто вдома це не включив, але якщо там... Жесть, ненавиджу, от правда, навіть не смішно, чесно скажу. Я думаю, що ну, зараз більше набагато людей дивляться український стендап, і дуже багато людей. У мене дуже багато коментарів і відгуків про те, що Алла, дякую, я не знайшов вас, блін, класно, я не знав, що є класний український гумор. Тому що я заполонила TikTok собою, а багато коміків, вони такі, типу, трушний андеграунд, я буду тихенько собі виступати в барах, поки колись там, можливо, стану відомим, а можливо, ні. І це, мені здається, проблема, тому що українці мають бачити класний стендап. У нас дуже багато класних стендапів. У нас є, ну, це Сергій Чірков недавно випустив свій сольник, який мені не подобається. Але багато українців, я знаю, що він сподобається. Ідіть, дивіться. Не дивіться русняви, ну вже все. Так, а смисл як дивитись? Навіть вже там просто, от те, що я кажу, вони жартують про речі, які актуальні для них. У нас, повірте, ми настільки, ми вже реально як галактики розійшлися. Ну це треба розуміти. Там, ну, камон, про що ви смієтесь? Ну, от я от не можу зрозуміти. Я бачила якісь, здається, розгони теж руснявих коміків, які виїхали десь там в Грузію. І просто розгони їхні, щось там теж зайшло, типу, в них був якийсь жарт про війну їхню, типу, ось там був якийсь... Про Ізюм? Ну, ні, щось було таке, типу. І я заходжу в коментарі, дякую вам велике. І я така, та Ну що ти за БДС? А я ще не розумію, чого мені це вилазить, тому що я не дивлюся цей контент. Що це значить TikTok? Китайський. Це значить, хтось з моїх знайомих, на яких я підписана, 36 людей, подивився це, лайкнув, і воно вилізло мені. І я така, хто з вас 36? Хто це подивився? Не все так просто поняла, тому що TikTok це якраз найбільш в тому смислі, це вже давайте я опять включу своє нудіння. Ви ж розумієте, що це єдина соцмережа, де ви взагалі не впливаєте на алгоритми ніяк. І це реально соцмережа єдина, де настільки відрізняється національні картини, наприклад. От, щоб ви зрозуміли, от якщо ви зайдете в руснявий TikTok, там нічого про війну в Україні не буде. Вони це просто не пропустять. Повірте, TikTok це буде наступна жертва в Європі, в Америці, і за них тільки будуть братися. Повірте, чим буде тугіше закручувати спіраль конфлікту з Китаєм, тим більше TikTok буде потерпати. Нічого, будьте в YouTube Shorts, там теж хорошо. Яка різниця, чим користуватися? Ні, ну, в принципі. Ну, але просто це враховуйте, ви не впливаєте нам на контент, взагалі ніяк. Так. Абсолютно. От це найбільш така небезпечна історія, яку мало хто розуміє в плані TikTok. Це вам не Facebook. Навіть сравний за своєї величезної цензури.
Мені дуже не я взагалі не люблю, коли мені стендап десь попадає. Я його не дивлюся. Взагалі не хочу. Мені і ось ці мені скидує хтось. Вийшов новий, подивися з українських. Ну я не хочу це дивитися. Будь ласка, я буду це все. Тому що ти ж дивишся. Я думала, що це, до речі, тільки в стендапі, таке, що всі один одного ненавидять. Але а це ще й українці, да? А я познайомилася з музикантами, з акторами зараз. І я розумію, що всі творчі люди — це дуже егоїстичні нарциси, які вважають, що вони найкласніші. А все інше лайно. А все інше лайно. І мені дуже... Друзі, тому, який ми робимо висновок з цієї бесіди? Дивіться Аллу Волкову, якщо ви хочете відчути смак справжнього бруду, але знайти в цьому бруді хоч трошки естетики і якоїсь такої в кінці виховальної нотки. Алла Волкова, українська комікеса. Як я там співувачка бруду, а? Співувачка бруду. Дякую вам дуже за розмову і творчих вам успіхів. Дякую. І щоб вам ви писали тільки про те, що вам хочеться писати. Дякую. А не про те, якийсь мудак вам говорить, про що говорить. Дякую, побачимось, почуємось.